31-річна Мирослава – сирота. Вже 13 років жінка чекає на квартиру, і протягом останнього року вона робить все можливе, аби отримати кошти для покупки житла. Адже щорічно з державного бюджету надаються субвенції місцевим бюджетам для придбання житла сиротам та дітям, позбавлених батьківського піклування. Тобто на даний час, от всюду життя, вже 13 років, як стояла на квартирному обліці, на жаль, лише зараз, у 2021-му, сповнила за дітей-сиріт. Ну, тому я прошу, щоб ви якось маленько звернули увагу. Нам була видана матеріальна допомога дітям-сиротам, які стояли на квартирному обліці. Давали, виділили, були кошти, матеріальну допомогу, субвенцію у розмірі 273 тисячі 728 гривень. Але, на жаль, такої суми, як ви знаєте, зараз немає можливості за таку суму знайти собі квартиру, ну, хоча б навіть маємо однокімнатний. На жаль, такі ціни зараз немає. Жінка неодноразово зверталася до влади для збільшення суми виплати, але гроші їй так і не нарахували. Добавили були нам кошти, виділили субвенцію, але, на жаль, так як сказали, нам уже, можна сказати, рік, ми чекаємо, не прийшли ці кошти. Сказали, що не повернулися в міський бюджет. Чогось на даний час, на друге все багато чого строїться, все є кошти, а на дітей-сирот виділити немає можливості. Ну, тобто я вже хотіла, якщо ж не буду, то так і буду писати звернення до Володимира Зеленського, до президента. Мені якби виділили ще той мільйон, ну, тобто 999 тисяч 999 гривень. Ну, тобто ще навіть рівного тої суми немає. На кожну дитину, ну, зрізали. І навіть нас були просили, щоб ми просили меншу суму. Тобто на даний час вони не мають можливості всім дітям-сиротам випілити цю суму. Мирослава вже має чоловіка та двох маленьких дітей, але купити власне житло молода родина поки не в змозі. У мене зараз і двоє дітей. Я не сама, я, ну, думаю про майбутнє своїх дітей. Як би там грубо не звучало, але я не прошу чужого, я прошу те, що по закону мені принадлежить. Жінка розповідає, що замість того, щоб підтримати дітей-сиріт, міська влада навпаки скорочує кількість тих, хто може претендувати на допомогу. У нас було в списку 13 дітей-сиріт. На жаль, зараз, як ми говорили, виплатять лише 8 дітям-сиротам. Попали в списки лише 8 сиріт. Потім даний час і далі, взагалі дітей мінусують. Тобто діти залишаються без житла. Акт зробили, все зробили, всі документально, нотаріально, у нас все вже завірено. Тобто ми у СНАП, до ратуші, я здала по терміну все, як має бути. Я здала графік нормально, все. Чому вони говорять, вони не встигли зробити, пізніше відправили кошти, щоб відправили наші документи, щоб прийшли ці кошти. Тобто вже півроку, виходить, ми чекаємо. А відповіді, на жаль, немає. Мирославі залишається тільки чекати, поки у Мукачівській міській раді звернуть увагу на дітей-сиріт та з'являться кошти на житло. Тім, тимчасову домівку чиновники теж не пропонують. Чому у бюджеті міста, який, до слова, є одним із найбільших у регіоні, а саме понад 2 мільярди гривень, не знайшлося коштів для людей, які цього потребують і мають відповідне право за законом – загадка. Схоже, не всі закони гідні до виконання у Мукачівській громаді.